Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Зараз, до речі, Коваль проривається. Коваль пробиває рикошет і буде кутовий на користь Альфи. Вдалося, перший тайм програли 2-3, а от у другій половині зустрічі пропустили 8 сухих м'ячів. Ну і в підсумку це вилилося. Навіть половини тайму команди не зіграли, а вже 4 фоли у номінальних господарів. Отже, скидка на скибу, і скиба таки прошиває Єгора Кунду. Отже, рахунок у нашому матчі відкритий. На самісінькому. Отже, скидка на скибу, і скиба таки прошиває Єгора Кунду. Отже, рахунок у нашому матчі відкритий. На самісінькому. Четвертий матч поспіль, який команда проводить на нашому турнірі. Коваль та компанія розпочинають із пропущеного м'яча. Зараз іще один шанс. Скиба виривається наперед. Вдається заблокувати цей постріл Лисюченко. І Скиба! Скиба розганяє атаку. Скиба прострілює на дальній стійку. Кунда перехопив м'яч. Зараз грає на випередження. Гравець Білгорода Щельцин. Встигає просто тут пас Рапони від Скиби. І це результативна передача від Скиби. Це, власне, якщо і зараз. Зараз момент у Баширова. І так, забиває Баширов. Закидання вперед. М'яч виходить за межі поля. І зараз 2 секунди. Вперед кидає Мусійчук. І все. На цьому перший тайм завершено. Отже, Білгород поки що перемагає Альфу з рахунком 2-1. Вага могла би бути і більше, якби на останній хвилині першого тайму не пропустила. Зараз можна ще один оформити Альфі і Поляков. Вага могла би бути і більше, якби на останній хвилині першого тайму не пропустила. Зараз можна ще один оформити Альфі і Поляков. Ще одна швидка атака. Пас не проходить. Скиба веде на партнера і забиває Білгород. 3-2. Ще раз повторюся, я можу тільки уявляти, наскільки Білгород прагне нарешті перемогти. От якщо згадувати конкретну дату, давайте вже не про це, оскільки забиває у нас Баширов. Але буквально в наступній же атаці Баширов дубль оформлює, забиває з передачі Тучкова, зрівнює рахунок, і у нас знову команди мають рівні шанси, але ні, Альфа забиває 4-3.
просто фантастика. Вольова перемога проти КМВ з 0-4. Вольова перемога над Аванті з 0-2 після першого тайму. А зараз 5-3! 5-3 забиває Коваль! Шенко б'є і рикошетом від захисника. М'яч влітає у ворота. Ось вона, Надія. Трішки більше Ань. Питання щодо переможця. Мамчур б'є повз ворота. Ні, Надія все ще зберігається. Рахунок 5-4. Ну і все, у нас час вичерпано, все. На цьому все. Отже, 5-4. Неймовірно драматичний матч. Просто фантастичний за своїм сценарієм. Не знаю. Друзі, ну що ж, у нас Коваль Ярослав, команда Альфа. Так, сьогодні ви програвали 2-0. І знову камбек. Ви команда камбек, я не знаю, ну, можливо, навіть не камбек. Так, перемогли, в принципі, впевнено, але в кінці була якась можливість у Білгорода все ж таки вам зробити якийсь камбек. Що взагалі по матчу скажеш? Я скажу, що ми просто дуже погано відіграли. Ми сьогодні максимально ненадійно грали. Дуже багато нафолили, тому боялися грати. Боялися зіграти до кінця, в кінці, тому що 4 фола буквально за 10 хвилин це дуже обмежує в діях, в агресії, в інтенсивній грі, десь у відборах. Тому це дуже... Причому фоли такі не обов'язкові, іноді навіть випадкові, чесно кажучи. Ну, намисно там такої гри агресивної не було. Це в другому таймі вже просто емоції пішли. А так, в цілому дуже багато браку. Це не точно не та ситуація, коли там камбеки, не камбеки. Це просто дуже багато обрізок, дуже багато якихось недогравань. Вони забили свої моменти, вони грали сьогодні дуже налаштовано. За це їм дякую, хай вибачають, що там де не так було. В цілому гра була цікава, я думаю, всім, і за того, що рахунок навіть такий. Тому так. Ну, бойовий рахунок насамперед. Загалом по лізі зараз як ви йдете? Ти задоволений як капітан колективу? Які розмови у роздягальні, як то кажуть? Ні, я не задоволений, тому що ми програли попередню гру проти Селюкса, ми втратили очки проти необов'язкового суперника, плюс невпевнено сьогодні відіграли. Це налаштовує на те, що нам буде дуже тяжко з топовими суперниками нашої команди, такими як Франс Тім чи Він Сіті. Ну і ще Святош. Тому нас чекає попереду справжня бійня, і ми обов'язково хочемо боротися за топ-3, а там будемо дивитися, як піде гра. Зараз ми трошечки спали. Тобто дзвіночки пішли вже у вас, і вам потрібно налаштуватися все ж таки. Так, да, у нас дзвіночки пішли, треба налаштуватися і набирати. Більше по ходу розвиватися в грі своїй. Все буде добре. Бажаю вам налаштуватися і перемог, попереду перемоги. Ну і друзі, у нас у флеш-зоні Денис Мнищенко. Ну що, сьогодні не вийшло у вашої команди, так, можливо так сказати, почали добре, закінчили не дуже. Що взагалі по матчу скажеш, які твої коментарі для твоїх одноклубників і загалом, як тобі суперник? Та як завжди, почали добре, а щось потім пішло не так, якось не дуже. Ну, але сьогодні вдалося трішки так повернути гру нашої команди, чим був задоволений вже. Гра була рівна, вважаю. Десь в другому таймі, звісно, суперник нас вже переважав. Розслабилась моя команда, це було помітно. Пішли в атаку, повірили дуже сильно в себе, перестали повертатись назад, за що і нас покарали на початку. Далі вже була якась інтрига відновити, але десь, може, фізично вже не вистачало. Десь психологічно важко відігруватися команді. Але задоволений сьогоднішньою грою, цими емоціями, своєю командою. Дякую супернику, все було супер, як на мою думку. Денис, дякую за коментар. В принципі, перемог вам в подальших матчах.